Навесні кінські каштани зелені, але влітку їхнє листя раптово сохне. Причина – мінуюча міль. Через неї вегетаційний період каштанів скорочується вдвічі. Ми не обробляли каштанів за період, який ми тут працюємо, ми не обробляли, тільки вводили ін'єкцію. Це, ну, умовно, шприцами в дерево вводили ін'єкцію, хімією обробляли, але воно ефекту не давало. Цієї весни у Львові спробують новий метод боротьби із мінуючою міллю – біологічний. Він передбачає два етапи. Під час першого на стовбурах каштанів встановлять захисний пояс. Він буде оперезувати дерево на висоті приблизно 1 метра і міститиме феромон самки молі. Ми відловлюємо самців. Ми відловлюємо самців, відловлюємо першу генерацію цих комах, щоб вона не піднімалася вгору по дереву і не відкладала яйця. Кроні дерева і не відкладувала вже яйця. Під час другого етапу лікування каштанів встановлять феромонні пастки. Ті пастки приваблюють міль, і вона більше не розмножується і не шкодить дереву. Цього року тестуватимуть біологічний метод лікування каштанів на проспекті Свободи та у сквері на Валах. Ми тестували феромон. Не тестували в цілому проєкту. На жаль, на цьому етапі. Але ми тестували феромон. 100% відлов. Це робиться вперше у Львові. І ми також будемо вчитися разом з ними. Нам будуть показувати, ми будемо вчитися і будемо доглядати за цим. Лікування одного каштана біологічним методом коштуватиме від 600 до 900 гривень. Ціна залежить від діаметру дерева та матеріалу, з якого виготовлені пастки. Оксана Цихоля, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.